Контррозвідка Служби безпеки нейтралізувала у Києві розконсервовану агентурно-бойову групу Федеральної служби безпеки. До її складу входило троє осіб, які готували серію потужних вибухів на українських об'єктах військового управління. Один з них – чернігівець. Його ім'я не розголошують. Для вчинення диверсії фігуранти планували застосувати до 10 дронів, які вони спеціально обладнали самооборонними вибуховими пристроями. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до 15 років тюрми. Ворожа група була сформована ще у 2018 році кадровим співробітником 9-го управління Департаменту оперативної інформації 5-ї служби ФСБ. До її складу війшло троє осіб – це мешканці Києва і Чернігова, які після вербування були переведені у режим очікування до початку повномасштабного вторгнення РФ. Так, один із них виготовляв саморобні вибухові пристрої, інший відповідав за переобладнання цивільних безпілотних літальних апаратів в ударні дрони. Лабораторії для виготовлення вибухівки і модернізації безпілотників були облаштовані за місцями проживання фігурантів. Ще одна учасниця ворожої групи безпосередньо управляла дронами. Для отримання відповідних навичок у березні цього року на Київщині жінка пройшла курси із підготовки операторів БПЛА. Також вона закуповувала через інтернет хімічні компоненти для виготовлення вибухівки. Для конспірації оформлювала замовлення на вигаданих осіб. Навесні цього року фігуранти приступили до відслідковування місць базування підрозділів сил оборони на території столичного регіону. Щоб встановити локації українських об'єктів, зловмисники намагалися втемно використовувати своїх знайомих серед українських військових. Також учасники російської агентурно-бойової групи підіймали у повітря власні дрони для дорозвідки місцевості, де отримували інформацію про наявність підрозділів ЗСУ. Для максимальної конспірації фігуранти постійно змінювали адреси помешкань. Встановлено, що на одній із квартир вони влаштували пожежу, аби приховати сліди від саморобного виготовлення вибухівки. Під час обшуків за місцями проживання затриманих виявлено вибухові речовини з детонаторами, вогнепальну зброю, а також боєприпаси до неї. На підставі зібраних доказів ворожим поплічникам повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України.